Конечно. Всегда готовы. Пане президенте, Верховний Головнокомандувач Збройними Силами України, доповідаю, сьогодні, 15 квітня, 227 батальйон 127 бригади територіальної оборони України вийшов на рубіж і кордон, на роздільну смугу з Російською Федерацією, з країною-окупантом. Ми дійшли, пане президент, ми тут, ось з нами прикордонник, передаємо йому знак за нашою спиною. Який знак прикордонник? 910/1. Пане президент, ми дійшли, ми на кордоні.